Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні головною темою в нашій країні стала британська тема. Рішення Бориса Джонсона залишити посаду голови партії і прем'єр-міністра. В день я говорив з ним, подякував за підтримку, яку ми отримали від першого дня російського терору. Передусім це зброя, комплекси протиповітряної оборони, стінгери, круті протитанкові системи «НЛАВ», а ще артилерія, боєприпаси, броньовані машини і багато-багато всього іншого. Вагома політична підтримка, сильні санкції проти Росії, фінансова допомога нашій державі лише на потреби безпеки і оборони виділено більше 2 мільярдів фунтів від 24 лютого. Роль Британії дійсно глобальна у захисті свободи. І хоча це відображення позиції британського суспільства, все ж таки лідерство і харизма очільника держави завжди мають особливе значення. І тим більше у такий час повномасштабної антиєвропейської війни Росії, яка розпочала наступ на Європу саме з нашої держави. Тож не дивно, що українці відчувають особисту вдячність Борису. Але все ж не забуваємо, що відносини між нами будуємо між державами. Підтримка Великої Британії і України не має змінитись, щоб не відбувалось у лондонських владних колах. І Борис, і всі наші друзі в Сполученому Королівстві запевнили мене в цьому.